Пільги в громадському транспорті відновили. Відповідні зміни затвердила міська комісія з питань ТЕБ НС. Разом з тим, режим спецперевезень зберігається. Тобто в маршрутках, трамваях і тролейбусах мають бути лише сидячі пасажири і обов'язково всі в масках. Я маю до всіх пільговиків одне прохання. Будь ласка, користуйтесь своїм правом з 11 години ранку до 4 дня. І нам важливо, щоб ранком люди могли доїхати на роботу і вечором вернутися додому. Нагадаю, пільговий проїзд для всіх категорій в міському транспорті скасували ще в березні з запровадженням карантину в місті. Попри це, чимало пільговиків все одно не платили за проїзд, особливо в електротранспорті.